Привіт, друзі! Ми раді вас вітати у програмі «Чудесний канал» і сьогодні будемо говорити про все на світі. Допомагати мені сьогодні, до речі, буде у цій складній справі Даринка. Усім привіт! І ти знаєш, от перше таке запитання в мене одразу до тебе. Сьогодні ми почнемо з тварин, ну і взагалі сьогодні будемо говорити виключно про тварин. Чи взагалі ти бачила колись зебру? Ні. Зебру не бачила? А мальовану чи десь на картинках, на зображеннях якихось? Ну, було таке, да, насправді? І ти знаєш, така от є суперечка величезна насправді, тому що щодо кольору цієї тварини, тому що ніхто не може зрозуміти, в яку смужку вона. Тобто це біла тварина в чорну смужку, або чорнесенька тварина, але в білу смужку. Ніколи не задавалося таким питанням? Ну, на сам... Я думаю, що думала, да, про таке? Ну... Можна говорити по-разному. От, саме так. Так навіть вважають не лише, ми от зараз так вважаємо, що можна казати по-різному, а так вважають навіть науковці. Уявіть собі таку ситуацію. Деякі з них, причому, кажуть, що проводили не одне дослідження, тобто багато-багато суперечок було, і вони довели, що все-таки зебра чорна і має білі смужки. Отака от ситуація. Виявляється, якщо зняти смужки білесеньки, буде чорна зебра. Ну, далі пропонуємо вам переглянути сюжет про зебру. Привіт, малеча! Гадаю, ви бачили в зоопарку або по телевізору смугастих коней. Так ось, називається цей кінь зеброю. Білі смужки на чорному тлі потрібні йому для маскування від хижаків. Коли стадо зебри біжить саванною, лев не в змозі зупинити погляд на окремій тварині. З цієї ж причини на зебру майже ніколи не нападає муха ЦЦ. Малюнок у кожної тварини унікальний, як штрих-код. Саме за ним маляв пізнає свою маму. От якось так ми дізналися про зебру, що вона така є, навіть бігають вони стадом для того, аби бути якось у безпеці захищеними. Ну і думаю, що за зебру ми розібралися з тобою. І ти знаєш, я хотів тебе тепер запитати про собачок. Чи подобаються тобі песики? Щенки, да, а от взрослі ні. Ну да, я думаю, що дорослі песики, вони дуже небезпечні, особливо ті, які такі величезні, великі, що можуть, і, я не знаю, зрістом, просто як дитина, зрістом їх насправді. І є така порода, до речі, вона відносно молода, яку називають бульмастиф. Ти знаєш про них щось? Ні. Зовсім ні? Трішечки. Трішечки? Ну розповідай, що там трішечки, ти знаєш, а я продовжу. Це порода, як би, з двох слов. Угу. Буль, та буль, мастиф, буль, дох і мастиф. Угу. Тобто це така змішана порода, да. Насправді, яка була виведена, да, в Англії в 19 столітті, до речі, при схрещуванні англійського мастифа зі староанглійським бульдогом, якщо казати більш детальніше. Ця масивна, ну, собака доволі така масивна, мускулиста і потужна, благодатна і віддана своїм господарям. Офіційне визнання порода отримала в 1924 році, тоді ж був затверджений певний стандарт. Отака от ситуація. Я думаю, що дуже багато вже інформації, причому цікавої, про собачку. Ну і просто зараз пропонуємо вам переглянути сюжет про собаку бульмастиф. Бульмастиф в перекладі має значення «великий бульдог». Собаки цієї породи підкорюють серця людей своєю відданістю і вірністю, сміливістю і витривалістю. І незважаючи на бійцівські якості, бульмастифи в звичайному житті мають дуже м'який, поступливий характер. Крім цього, чотирилапі дуже добре запам'ятовують команди, тому їх легко тренувати. Бульмастифи дуже віддані своєму господарю, і якщо загрожує небезпека, ці пси будуть нетерпимі до ворогів. І ще, знаєш, от варто сказати про те, що коли ця собачка ще цуценя, зовсім малесеньке, приблизно з 8-місячного віку, він вже з легкістю починає засвоювати деякі команди. Тобто навіть начебто і цуценя, і невеличкий, ще зовсім малесеньке, а вже слухає тебе. Хотіла б собі такого цуцика? Да. Ну, мабуть, цуцика, а потім, коли б він виріс, ти б, ну я не знаю, ти б не змогла відмовитися, мені здається, все одно від нього. Да. От бачиш, як все просто виявляється насправді. Ну, сьогодні ми з вами от поговорили, дізналися цікаві факти про зебру, дізналися цікаві факти про бульмастива. Тому змушені з вами сьогодні прощатися, але ненадовго. Тому скоро з вами зустрінемось.